І ми сьогодні всі зібралися тут останній дзвоник святкувати разом. Цей день вчені справді особливі, і літо світає за людей, і учні всі сумні, але щасливі. Увага всім! Йдуть випускники! Стоїмо ми у урочистої святкової. Навчання скінчився для нас, і на серці так легко і чудово, це веселий і радісний час. Цілий рік ми старанно вчилися, і слухняними майже були, ми дружили, писали, трудились, і звичайно росли та росли. Спортсмен, зараз хочу вірити. І ще раз, і п'ятий момент.